друзі, ми повертаємося до нашого ефіру. Третя година великоденного ефіру на п'ятому каналі. Ми сьогодні говоримо про цілу низку міжнародних зустрічей і заяв, які відбулися от прямо сьогодні. От сьогодні президент здійснив візит до Європейського Союзу. Це було названо екстреним міні-самітом. Зустріч з лідерами ЄС щодо наслідків Брекситу для України. Які заяви поки що я нічого такого не бачу? Може, ти не побачив? Я просто думаю, що там це все якось дуже дивно. Наприклад, представництво України при Євросоюзі прокоментувало повідомлення про те, що зустріч Порошенко-Шульц скасовано. Тобто я так розумію, що там якісь такі все за зачиненими дверима, там кипять якісь так дискусії. Ми можемо про них тільки здогадуватися. Будемо розпитувати. Так, будемо розпитувати, що кажуть експерти. Андрій Бузаров, експерт з міжнародних і правових питань, сьогодні на студії. Пане Андрію, доброго дня. Можемо ми спрогнозувати чи принаймні спроєктувати екстрений міні-саміт в Брюсселі? Про що може там йти мова? Я думаю, це все непосредственно зв'язано з ситуацією по референдуму, це понятно, в Великобританії. І три аспекти зараз ключові для України. Як може повлияти ситуація по референдуму на безвізовий режим, второе – на санкції в отношении Росії, і третій момент – на дальнейшее двустороннее вообще в цілому отношении Європейського Союзу і України. Ну от три пальці, так як кажуть, вело свобода. Давайте зразу і почнемо, загинаючи кожен з них. Отже, наші делегації найвищого рівня поїхали для того, щоб якомога унеможливити, так, або зменшити оцей ефект. Перше, ви сказали, що? Безвізовий режим. Ми бачимо різні заяви. Наші політики і урядовці говорять, що не вплине, або максимум загальмує до одного місяця. Така була заява вчорашня, так? Я убежден, что отсрочка в любом случае будет. Это модно в Европейском Союзе использовать любые поводы для того, чтобы каким-то образом оттянуть введение безвизового режима. В целом не будет он заблокирован. Я глубоко в этом убежден, но отсрочка будет. Вообще изначально, я называл сроки конец 2016-2017, начало 2017-го введения его. Это было связано с бюрократией Европейского Союза. Окей, другий ваш пункт, другий палец вы загинули. Он более серьезный. Это вопрос, касающийся санкций. Это не сиюминутное возможное такое действие. Это скорее более глобальное. Нынешние санкции, безусловно, будут пролонгированы в отношении Российской Федерации. Но Британия, Великобритания является, пожалуй, ключевым, наверное, союзником Украины в части необходимости сохранения санкций в рамках Европейского Союза. Мы бачимо блокування, мы розуміємо, що свічку ми не тримали, але якщо ти правильно їздиш на бізнес-форум в Пітер, то зразу на другий день в вигляді італійського очільника кричиш. Я понял, кому говорити. Ви розумієте, так? Тобто ми не можемо його напряму звинуватити, що це такі самі прямі гроші, як, наприклад, соціал Лепен бере, але чи у зв'язку з Брекзитом, чи не посипеться, от, власне, оця єдність, коли під різними соусами такі санкції не будуть продовжувати? Процес буде довгий. Все-таки я допускаю вариант того, что Британия может остаться в Европейском Союзе, несмотря на заявления дипломатов, экспертов. Сейчас будет длительная процедура политико-демократических переговоров. Такого никогда не было в истории Европейского Союза. Сами юристы европейские не понимают сейчас, как это все будет происходить. Поэтому я думаю, что маленькие шансы остаются, что она может остаться. Но тем не менее, независимо от того, будет или не будет выходить, сколько это будет длиться, независимо от того, количество стран, которые поддерживают санкции в отношении России, будет уменьшиться. Про зняття і буде увеличено. Дивіться, я собі залишив в Твіттері одного такого клоуна в місце роботи його адміністрації президента Путіна. Це такий Артем Клюшин. Люблю я цього русского нациста читати, він там пояснює, що нам треба новий Крим насипати собі і не вякати, і так далі. А от сьогодні свіженький він пише, що усі вже уверені в Кремлі, все, це останні санкції, і до кінця року це останній раз, що вони вводять. Далі вже не буде. Санкції з боку Євросоюзу. Це чим дихає Кремль? Ісключительно політичним піаром і попиткою яким-то образом використовувати всі проколи в рамках Європейського Союзу з точки зрення воздействия на общественное создание внутри страны. Это внутренняя политика. Но один момент все забывают. Важна позиция США по вопросу санкций. США принципиальны. И ни при каких обстоятельствах не пойдут на снятие санкций. Влияние США в Европейском Союзе очень важно. Великобритания выходит из ЕС, но она не выходит из НАТО.
Это нужно учитывать этот момент. И Россия это прекрасно знает. Знаете, вот из области фантастики, як то кажуть, да, як тільки ну, Брексіт стався, українські політики різні. Писали вже кожен ну, справа честі щось написати. Да. І от були такі думки, що Британія виходить, Україна входить. Всі ніби всміхнулися, входять і виходять. Да, от. Але потім я почала читати коментарі серйозних людей, які дійсно не виключають такої можливості, що зараз саме такі от переговори можуть тривати. Може, оцей екстрений міні-саміт там десь щось таке лунає? Ну, більш глобально, якщо говорити, то європейська інтеграція – це стратегічна ціль. А ми зараз все-таки говоримо для конкретних речах. По поводу міні-саміта я сказав своє мнение, думаю, це касається безвізового режиму і санкцій. Що касається заміни Великобританії, то я не думаю, що повноцінна заміна Великобританії в Європейському Союзі. Якби це сумно не було зізнавати. Да, но если без шуток говорить, для меня очень важно, как для гражданина Украины, какой будет Европейский Союз, как, куда мы будем интегрироваться после возможного выхода. А здесь есть два сценария. Первый сценарий – это эффект домино. Лично я в него не верю, кто бы что ни говорил. То есть там кто-то будет референдумы в Италии, Голландии, я считаю, это невозможно. А вот вопрос, то, что выход, возможно, Великобритании или процедура начата выхода Великобритании повлияет на единство Европейского Союза, вот это я верю. Поскольку многим странам в рамках ЕС Британия мешала и по поводу Конституции, и по поводу евро, и по поводу многих других вопросов. Британия фактически с 1973 года, когда она вошла в Европейский Союз, имела особый статус. Це многим не нравилось. Ну, ви ж так багато говорили про Брексіт. Я не можу зацитувати от, хороший одну таку детальку про Брексіт. Роман Романов на своїй сторінці пише те, що почув на власні вуха. Ціна популізму. За одну ніч Британія втратила більше, аніж сплатила в бюджет Євросоюзу за 15 років. Угу. Це щойно на CNN. Це елементарна математика, так? Взяти і порахувати. І от ми бачимо, що прагматизм, так званий славний, пам'ятаєш, ми ж говорили, що переможе. І емоцію в британцях їхні, от, помножена на всі самобутності, чи рацію. Ми були переконані, лягаючи спати, що рацію, тобто прагматизм переможе. Тепер ми бачимо, що прагматизм не переміг, і все одно є ефект розхитування. Ми бачимо заяви керівництва Шотландії. Так? І соціологію, вона між собою вже не корелює. Ми бачимо заяву Іспанії щодо скелі, як вони називають Гібралтар. А це є частина, власне, британського контролю. Ми бачимо заяву каталонців. Ура, свобода, виходимо з Іспанії. Ми бачимо активність популістів в Італії, починаючи від Ліги Півночі, закінчуючи новим мером вічного міста, ну і дурдомом під назвою «Хоч це й дорадчий ваш референдум в Голландії, але мусимо на нього реагувати», що стосувався України. Ось, це не повна навіть картинка, так? Неповна картинка. Це все розхитає? Як пише Сорос, Євросоюз розвалиться? Ні, Сорос опитний венгр. Скажем так, да, он знает хорошо процессы, которые происходили в Европейском Союзе, он этнический, ну, понятно, венгр, еврей, но он родом из Венгрии. И его статьи, которые он пишет во многом, они здравую аналитику содержат, но иногда он специально умышленно драматизирует ситуацию. Я не думаю, что развал Европейского Союза вообще возможен в ближайшие десятилетия ввиду многих причин внутри ЕС. То есть ЕС научился договариваться и жить вместе по многим вопросам. И вот как только произошел референдум, вы видели заявление кого? Учредители Европейского Союза. Это Италия, Франция, Германия и три страны Бенилюкса. Люксембург, Голландия и Бельгия. Ну, его не заявили очень резко. Они не резко, они дипломатически сказали. Вы если готовы выходить, выходите. Выходите быстро, да. Реакции пока еще страны Британии не было. Вы начали свою нашу разговор щодо Брекзиту с того, что вы не верите, что есть доля в якийсь відсоток, что Британия лишится. Это моя позиция, моя мнение. Так вот, я сегодня читаю, что Вінзори 400 років не користувалися правом вето, але таке право мають, да, на будь-які референдуми і закони. І про те, що ну це таке на рівні жарту, а на рівні серйозного парламент має британський проголосувати за і парламент, так, і позиція правительства должна бути. І какого правительства? Може бути питання. Звісно. Буде унікальний зараз інтересні перипетії, зв'язані якраз з цим переговорним процесом. А ще мені лично, як експерту, цікаво, хто буде займатися цим переговорним процесом по виходу? Кемерон или, возможно, його преемник? Ну, понятно, хто це. Боріс Джонсон, бувший мер. Ну, можливо. А я вам зараз якраз перед тим, як ми будемо йти якраз на рекламу, хочу якраз додати
подлати трохи масла в вогонь. Пам'ятаєте, що Кемерон, обіцяючи свою відставку через 3 місяці, відкинув ідею повторного референдуму щодо членства Британії в Європейському Союзі. Передає The Independent, і це при тому, що замість 100 тисяч під петицією вже 3 з чимось мільйони є. Про те, що давайте повторний референдум, вони самі його налякалися. Тобто вони скрутять всіх, хто голосував за вихід. Ну, так, я візуалізував вашу тезу тим, що Кемерон відкидає ідею, і через декілька хвилин ми продовжимо екстраполювати. Події в європейському житті. Повертаємося до розмови в студії. Я лише нагадаю, що ми говорили про екстрений міні-саміт, який зараз в Брюсселі сьогодні проходить. Президент Порошенко поїхав туди на зустріч. У цій частині будемо говорити про візит Гройсмана до Німеччини, заяви Меркель. Але зараз приєднаємо до розмови народного депутата від Народного фронту. Ігор Гусь з нами. Пане Ігоре, доброго дня. Добрий день. От скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в Брюсселі Порошенко домовляється з лідерами Євросоюзу про те, щоб швидше безвізовий режим і швидше всі положення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом? Чи навпаки цей процес буде пригальмований? Я думаю, що він домовляється і про те, і інше. Ну, ми повинні розуміти, як українці, що вихід Великобританії ставить багато знаків питання для нас, для нашого вступу, в тому числі і безвізовий режим і всі інші моменти. Тому ставить плюси чи ставить мінуси, на вашу думку? Мінуси, звичайно, мінуси, тому що Європа концентрується на внутрішніх проблемах, а це дійсно велика проблема, тому що Великобританія – це друга економіка Європейського Союзу після Німеччини, тому фактично вихід такої економічно потужної держави з Європейського Союзу – це багато складнощів, плюс процедурних і так далі. Тому, на жаль, концентрація європейців на внутрішніх проблемах – це мінус для України, тому що наші перспективи, я не кажу категорично і песимістично вже, там відсторонилися десь там в перспективу, але можуть, на жаль, відтермінуватися. Тому, очевидно, і Порошенко, і Гройсман будуть шукати, ну, по-перше, чути європейців і переконувати, ну, що не варто затягувати процес з Україною, незважаючи на проблеми з Великобританією, Брексіт і внутрішніми проблемами. А що зараз починається в Європі, це так званий парад таких самих референдумів, тому що в Нідерландах, Франції, в Австрії потужні політичні сили крайньо правого напрямку будуть ініціювати подібні референдуми, тому це так само виклик для Європейського Союзу. Пане Ігоре, доброго дня. Дивіться, на спільному брифінгу за результатами, напевно, перемовин з канцлером Меркель прем'єр-міністр Гройсман заявив, ніяких додаткових вимог до України про безвізовий режим не має бути. Якщо не має бути, значить є небезпека, що вони можуть бути. Може, у вас щось в комітеті відомо, які нам ще можуть раптом додаткові вимоги виставити у зв'язку з несподіваним результатом британського референдуму? Ну, наразі Європейський Союз дійсно не висовує ніяких додаткових вимог. Але, ну, я не можу сказати, що їх не буде там через певний період часу. Або а які просто це будуть? Можуть бути якісь технічні чи які? От я просто думаю, що це будуть вимоги не характеру процедурного, тобто, що ми щось не зробили, а вимоги, аби відсунути будь-яким чином там на місяць, на два, на півроку. Знаєте, як кажуть, аби вляглося, а ми тоді до вас доберемось. Те саме стосується Грузії. Тобто вона в тій самій упряжці, що й Україна і так далі. Тобто, ну, я думаю, що наразі, якби Європейський Союз мав бажання чітке і зрозуміло, чому і поїхав Гройсман і Порошенко до Європи, це переконати, аби все-таки восени ми отримали безвізовий режим, незважаючи на ці всі проблеми. Якщо ж Європейський Союз хоче зачекати, вони знайдуть будь-які вимоги додаткові, там, нам треба порадитись, нам треба узгодити додаткові моменти і так далі. Пане Ігоре, спасибі. Ігор Гусь, народний депутат від Народного фронту, пояснив своє бачення мети цих двох важливих візитів сьогоднішнього дня. З нашим гостем, з паном Андрієм, вони десь суголосно звучали, тільки песимізму в пана Ігора було більше ніж у вас. Я не розумію, чому песимізму більше? Тому що я не політик.
уважаемый депутат, он политик, и им склонно драматизировать постоянно все, что происходит в Европейском Союзе, все пропало, все это сейчас будет парад суверенитетов. Для Европы 50 лет, вот сколько существует, даже больше 60 лет существует европейское сообщество, характерно присутствие европейских внутри стран евроскептиков. Это нормальная вещь. И то, что они постоянно призывают там, к выходу, как греки делали, призывали к виходу із єврозони, то в кінці кінців залишилися і хороші для себе бонуси вибили. Вихід Британії – це реально економічний трабл для Європи. Проблема. Ринок великий відпадає. Да? Більше регуляторних механізмів включаються в цьому сенсі. Є великий ринок Україна. Чому ми в цьому плюс не бачимо? Ні, я вижу в будь-якому випадку плюс, незалежно від ситуації, тому що Україна в будь-якому випадку буде розвивати двосторонні відносини з Великобританією. І взагалі, де окажеться Великобританія, я не знаю, може Великобританія буде своє собственне якесь геополітичне пространство робити, або регіональне об'єднання, типу того, що зараз відбувається в Україні. Там з країнами Вишеградської четверки ми намагаємося наладити відносини, Румунії, там з іншими країнами Чорноморського регіону. Тому Україні в будь-якому випадку, незалежно від будь-якого Європейського Союзу, потрібно брати європейські стандарти і боротися з відповідними способами з корупцією, які являються з проблем України. Дивіться, я зараз про те, що ви теж сказали, що це мультиціль, там не одна ціль після отаких термінових двох вояжів президента і прем'єра, так? Я бачу, що мені так, може, у вас краща пам'ять, але здається, так чітко ще канцлер Меркель про так звані вибори. А в нас вибори на окупованих територіях – це є, в першу чергу, елемент гібридної війни, дестабілізації держави і самої ситуації. От вона сказала чітко, що вибори не можуть відбутися з об'єктивних причин на Донбасі небезпечно. Тобто те, про що ми завжди два роки тут говоримо в студії з експертами, коли на нас там нормандським форматом тиснуть, ніби вносіть зміни, приймайте закон про вибори, робіть вибори. Цей чіткий меседж від пані Меркель. Це що? Це констатація ситуації, статусу кво, який сложився на сьогоднішній день. Але вона ніколи так не говорила різко і чітко до того. Завжди якось було там, ми якщо виконаємо цей пункт, то може цей пункт, а потім ви підготуєте. Так, совершенно вірно. Вона не говорила, але підрозумівала завжди. Чи може це означати, що наша проблема відійшла за горизонт? Ні, включено. Проблема України. Зараз вони їх там в Європі вирішують своє. Вони завжди займалися своїми внутрішніми ділами, це понятно. А проблематика Украины их интересовала в контексте двусторонних отношений Европейского Союза и России. Это нужно понимать. И того, чтобы теоретически это могло бы до границ Европейского Союза дойти. Вот это для них была проблема. Поэтому сказать, что на второй план, это шло не совсем правильно. Но так было на втором плане. І воно буде доставатися на второго. Добре, чітка позиція Ангели Меркель – це результат через те, що страпився Брекзіт? І всі послідовні кроки? А що змінилося? Не думаю. Я думаю, ви знаєте, що були кілька днів назад заявлення президента України і Парубія, о тому, що теоретично доволі складно поставити голосування законопроект по поводу виборів на Донбасі, по крайній мірі на цій сесії. В цій зв'язі, я думаю, Європа це прекрасно розуміє, це не тільки Європа. І всім зараз вигідно, і США, і Росії, і Європі, і Україні подождати хоча б півгода, заморозити конфлікт. И подождать, что будет происходить, какие выборы президента в США будут. Вот это очень интересный момент. Геополитический. Да, але дивіться, як цікаво було. В той момент, коли ми думали, що в Кремлі відкриють шампанське і будуть бухати, за традиційною російською звичкою, вони зразу спорядили Путіна і відправили його в Пекін. Китай. Да, до этого ще був питерський форум, не знаю, о ньому забувати. Але тут бачили, як ви зразу ж рванули на китайський варіант. Чи це означає, що вони хочуть розіграти серйозніше геополітичну гру? Не лише розвал Євросоюзу, але й вибудовування цього вектора Москва-Пекін. Кому, задати вопрос, вигідно вихід Великобританії з Європейського Союзу Росії чи не вигідно? Всі говорять, що да, це ж класно, це там Путін. От я вважаю, що вихід з ЄС Великобританії не в інтересах Росії. В якому сенсі? Я объясню, почему. Поскольку Россия могла влиять на ЕС, на всю политику, ну, по крайней мере, пыталась влиять через лобби различные и так далее. И проще было влиять, когда Великобритания находится как раз в Европейском Союзе, как это одна монолитная структура. Она как с четкой позицией окремо, да? А теперь Британия будет самостоятельную позицию иметь по многим вопросам. И вокруг нее будут формироваться многие страны, потенциальные сателлиты, не только из ЕС, по поводу позиции России. А позиция по поводу России в Великобритании очень неизвестна. Она жесткая и, в принципе, она совпадает с США. Музичка грає, означає, що ми маємо на перерву піти, бо зараз буде невеличка реклама, і далі ми повертаємося до розмови в цій студії.
Реклама проминула дуже швидко. Ми знову повертаємося до розмови в студії. Нагадаю, ми обговорюємо два важливих візити. Порошенка до Брюсселю, Гройсмана до Німеччини. І от я читаю, російські сайти пишуть, зараз швидко не можу знайти, але процитую по пам'яті, що серйозних договоренностей ожидать не стоїт. От. А українські пишуть зовсім інше. Це перший європейський візит прем'єр-міністра, і він сказав, що безвізовий режим буде наданий в 2016 році, принаймні він на це дуже сильно сподівається. І домовляється він про фінансову підтримку України і про великий бізнес-форум, який пройде восени в Україні. От це я теж про що говорила. Один ринок відпадає, відкривається інший потужний ринок України. Європейці вже на це налаштовані, як ви вважаєте? Я думаю, що часть стран, безусловно, настроєна на торговлю з Україною, і українські підприємства, мабуть, настроєні на торговлю з ЄС, но їй нужно більше лобби в Європі, українського іменно лобби. А Гройсман, як чоловік, якого мало на сьогоднішній день знають на Западі, да, в отличие от предыдущего прем'єр-міністра, і осуществляет візит для знакомства і для того, щоб видели око прем'єра. І этот візит нельзя рассматривать отдельно от візита в США, который он провел совершенно недавно. Угу. То есть, по сути, это знакомство. Это пул такий, да? Если вы посмотрите, знайомство. С кем он встречался, Гройсман. Презентаційний. Это министр торговли, это министр экономики, там, Пенни Петсли, министр торговли США. И сейчас, это опять же, министр торговли, федеральный министр Германии, там, те же самые фигуры. Ключевые экономические фигуры. Поэтому нужно познакомиться для того, щоб далі робити. Дивіться, просто ми почали з цього моменту, як по-різному читають по обидва боки Поребріка. От, тут теж ж варіант такий, за Поребріком сидить усатий шміль в піску і каже, що лист пішов Ердоган, чолом б'є, він вибачається перед Путіним за збитий Су-24. От я перевірити джерела кремлівські ніяк не можу. Де більше не шукає, ніхто крім Кремля цього не подає. Я теж бачив сообщення Тартас. Що це за гра тоді? Це теж гра з переченою? Я не знаю, какой контекст идет извинений и каким образом будет дальше происходить развитие двусторонних отношений России и Турции. Но лично я не верю в нормализацию отношений между этими странами при нынешних реалиях. Песков каже, что там в листе написано, что Эрдоган, президент Туреччины, готовый даже компенсировать завдані збитки. Даже если это произойдет, даже если это правда, действительно Эрдоган извинился и будет компенсация, как этого требовал Кремль официально, я думаю, что прежних отношений между странами не может быть. Слишком принципиальной личности. То есть эти два лидера очень серьезных. Один фактически в Анталии, там, фактически, если брать полномочия, то один царь, а другой султан. Ну, реально. Ага. Если я так оценю это все. Ну, да, у них неограниченные полномочия себе, в стране у себя. Поэтому два человека, когда таких ругаются, их тяжело помирить. Але ж Эрдоган веде серьезные переговоры с Евросоюзом. Да, вперше нормализовал зараз ситуацию с Израилем. Да, и досить успешно. И Брюссель поставил ему одно условие, которое Эрдоган никогда не исполнит. Брюссель требует, чтобы Эрдоган изменил законодательство внутри страны по борьбе с терроризмом. Ну, фактически либерализировал права. Mm-hmm. Эрдоган никогда на это не пойдет. Потому что вот это законодательство по борьбе с терроризмом – это инструмент борьбы с курдами. Он никогда на него не пойдет. Все, это уже теперь Европейский Союз должен думать, как, может быть, другое какое-то условие поменять. А Турция влияет через беженцев, через ситуацию в Сирии на Европейский Союз. Вот сейчас Брюсселю нужно об этом думать, как дальше будет ситуация развиваться. Окей, це ми з тої сторони подивилися, але ми ж ще не подивилися. Ми бачили, як Кремль, наші вороги, хочуть розіграти карту Брекзит і от цього дискусії серйозної в Євросоюзі за її наслідками з Китаєм. Тобто зразу стрімкий візит до китайців, більше того, беруть на свій федеральний бюджет деякі непопулярні до того витрати, які будуть стосуватися саме енергетичної співпраці. Знову ж та починається, знову ж ця гра з тою трубою. Якщо раніше вони кричали Пекіну, дайте нам деньги, ми вам построїмо, то тепер ж бачимо гнучкіше. Тобто яку гру вони хочуть глобально розіграти? Це і є те, про що нам великі теоретики писали про вибудовування осі Берлін-Москва-Пекін? Не може бути такою осі ніпряком розвитку. Ну добре, событий. Берлін забираємо. Поки Берлін ушел, тому що Берліна позиція жорстка достатньо по відношенню до Росії, несмотря на лобби німецьке, яке присутствує в Росії. А що касається Пекіна, з ким Пекін коли був в Союзі? Хоч з одною стороною. У Пекіна самостоятельна внешня політика. Он с Россией столько часть, сколько это выгодно наскільки Китаю. Им корисно, и так, все. Да. Они будут, завтра они США поедут заключить такие же соглашения. И нормально тобто це не є якась глобально небезпечна для нас гра. Я не исключаю. И дело в том, что даже страны БРИКС, так называемые, Индия. Ну, уже не існує. Да, БРИКС, даже в рамках этого тяжело очень взаимодействовать.
делать. Там все равно ключевой игрок – это Пекин, поскольку банк, так называемый БРИКС, он находится в Пекине, основной донор – это Пекин, получается. А сколько у нас до завершения? Нагадайте мне, режиссер, будь ласка. Наша пара хвилин якраз. У нас є 3 хвилини, да, і наступна студія після новин у нас буде трошки коротше, тому що у нас буде трансляція, як мені сказали, засідання Вишеградської четвірки, тому цю тему я хочу зачепити зараз, щоб ми плавно перейшли в наступну студію. От оце засідання, і я прочитала, що деякі джерела повідомляють, що зараз європейські лідери обговорюють тему створення єдиної європейської міцної держави. Це на рівні фантастики, чи ми дійсно в найближчий час почуємо такі меседжі? Я думаю, більше річ йде про створення більш об'єднаних таких штатів Європи, я би сказав. Mm-hmm. Ну, государство дуже тяжело створити, коли в ньому багато національностей і більше 40 язиків. Это довольно сложно, особенно в нынешних реалиях. Не забывайте, что есть страны все равно самостоятельной позиции в Европейском Союзе. Это и Кипр, это и Греция. Их тяжело очень там объединить. Это разные клерикальные, конфессиональные и так далее страны. То есть в классическом понимании это не является створением. Нет, а вот региональные объединения, они будут. Угу. И мы сейчас вот вы сказали о Вишеградской четверке. Вот это вот одно из интересных направлений регионального объединения. Да, но смотрите, оно все выглядит как-то очень интересно. То есть реакции на шок от британского референдума була саме термінова зустріч батьків-засновників Євросоюзу, так? Ті, які називають Старою Європою. Ну, так якби геополітична образа виникла в новій Європі, яка безпосередньо розуміє, що таке Раша. Це мається на увазі Балтійські держави, Польща і так далі. І от, відповідно, реакція така, свій давайте саміт проведемо. І на це нанизується оця ідея, яка в різних колах українських по-різному дискутувалася. У нас була спільна республіка. По-польськи вона називалася Річ Посполіта, по-нашому Річ Посполіта. Литовсько-білорусько-українсько-польська наддержава. Стане Балтії, не так. Тепер, от дивлячись на позицію Дуди, дивлячись на цю ситуацію, яка нова виникла, і оцей саміт, чи реально ви уявляєте, що ці актуальні політики наші і ось цих країн можуть дискутувати створення от такої Річ Посполита третя, тільки з розширенням на Балтійські держави, Румунію і Болгарію? Так воно і було. Річ Посполита включала всі країни від Балтії до Чорного там Литва була, тепер якщо ходить про Латвію. Ще туди були окремі країни скандинавські. Швеція теж була дуже жорстко по відношенню до Росії. Так от. Да, не забувайте про це. Регіональні об'єднання, вони будуть, і вони неизбежны. Интеграция в рамках вот то, что вы сейчас назвали, она уже происходит фактически. То есть, но и одно государство, я думаю, это маловероятно, но в рамках региональных серьезных объединений, как вы сказали, Старая Европа – это одни страны, региональные объединения в рамках Восточной Европы – это другое, скандинавские страны – это другое. То есть вот такие вот объединения возможны. Это нормально, это естественно, это исторически. А насколько глубокой будет интеграция в рамках… Это зависит от умения договорно-способности. Я тому и запитываю вас, потому что мы бачим, например, позицию президента Польши Анджея Дуди, бачимо литовського керівництва, та? А є ж для нас повністю терра інкогніта, наприклад, як Румунія зараз до цього поставиться? Я думаю, якщо будуть молоді політики у руля і там договоряться, а якщо старий Савде прийде до власті, то тяжело буде. Дивіться, коли в Україні відбувається якийсь такий от тектонічний зсув, да, мощні інтелектуали збираються, пишуть листа до влади, там, до парламенту, до президента і так далі. І от я читаю, що європейські політики, інтелектуали закликали перезапустити Європейський Союз. От там великий список інтелектуалів і політиків. Роберто Савіано підписали. Так, так, так. Так оце просто у мене до вас питання, як до експерта. Це спроба перезапустити на нашу користь, ну, тобто, да, з рахування наших інтересів. Ті, хто підписав, там Йошка Фішер, Роберто Савіано італіянський, це іменно сторонники європейської інтеграції. Це не євроскептики. Вони, наоборот, стараються об'єднати Європу. Тобто, а всі, хто для нас в цьому є позитивний плюс. Ну, безусловно. Вони лояльно відносяться к українському вопросу, к Україні. Тобто, вони готові підтримати. Головне, щоб це не були євроскептики. Їх дуже багато. Але поки що вони, я бачу, мовчать. Вони зайняли вичекувальну позицію. Вони не входять просто до євроінтелектуалів. Розумієте? Я ще просто почав думати, хто в нас такий лист мав би писати. Так, ну, там... слухай, в нас було, було там митці, культурні діячі митці, писали. Культурні, я говорю про інтелектуали. Ну, я там... Хто би мав писати там? Ця група... Якого грудня, нагадай мені. А, ініціатив 1 грудня? Да, да, так. А я щось інше, альтернативне, там писав Каплін, Савченко, потім думаю, а далі мене що ти зразу в альтернативні проекти? Ну, я ж інтелектуалів шукав. А, ну. Дякую вам, пане Андрію, за розмову. Спасибі, да, спасибі, що були в нашій студії. Сьогодні Андрій Бузаров, експерт з міжнародних правових питань. Сподіваюся, вам було цікаво. Ну і в 18:10 ми в цій студії будемо говорити про засідання Вишеградської четвірки і чим воно обернеться. Чекайте нас.